Без музики та кіно. Вже другий тиждень водіям громадського транспорту заборонено вмикати в салонах музику, фільми чи інші звукові сигнали, крім інформації про поїздку. Табу на весь транспорт – від міського до міжнародного. Відтак, музику чи фільми пасажири можуть слухати через індивідуальні навушники. Як їздиться в тиші водіям та пасажирам дніпровських маршруток, Анастасія Вільхова дізнавалася. Майже два тижні маршрутки й автобуси без музики. В Україні розпочав діяти закон про заборону акустичного насильства. Тепер єдине, що може звучати в салоні – інформація про поїздку. Сергій – водій великогабаритного автобуса. Розказує, для нього нічого не змінилося. Як не вмикав магнітолу, так і не вмикає. Автобус великий, може хтось говорить. Ну, треба, щоб слышно було, в першу чергу. А от водій спринтера Сергій Стасовський з приводу нового закону засмутився. Є ж новини, є тривога по радіо ж іде. Ну, чому це відмінено? Я розумію, що люди не хочуть слухати там шансон, все остальное. Є українські пісні нормальні, є все нормально. Пасажирка Наталія заборону схвалює. Звісно. Правильно, что запрещено. Но это однозначно. Нечего отвлекаться. Он везет пассажиров. Тим часом психологи наголошують, нововведення буде на користь і пасажирам, і водіям. Ситуації поїздки в транспорті ми і так стиснені простором транспортного засобу, іншими людьми. І, в принципі, слуховий подразник, який є другим зазначенням, справляє дуже негативне враження. Це зветься конфузійним трансом. Так, ми стиснені, ми бачимо обмежений простір і ще є звук, який постійно над нами домінує, так? Тобто це створює стан, який може загострювати і емоційний дискомфорт, і психосоматичний біль, головний біль, підйом артеріального тиску. І хоча музиці тепер зась, залишається інша проблема – пасажири. Подекуди вони теж є джерелом акустичного насильства. Треба з нашими пасажирами ще воювати. Тут відоси дивиться, тут телефон на гучному зв'язку. Так що ті балакають, так що все чутно. Закон про акустичне насильство стосується і самих пасажирів. Відтепер водій може висадити людей, які порушують тишу. Та якщо попутників за недотримання закону просто висадять, для водія передбачене покарання. Якщо водій не дотримується цих правил, до нього може бути застосовано дисциплінарне стягнення з боку його роботодавця. Це буде відбуватися, якщо пасажир напише скаргу до його роботодавця, до власника цього транспорту, і відповідно вже це підприємство буде накладати на нього дисциплінарне стягнення. Також перевізники, які злісно ухиляються від виконання даного закону, можуть бути недопущені. Та поки в українських автобусах тиша, то у Єгипті заборони на музику немає. Там співають українських пісень. Я кохаю Україну, тебе там і залишу, а ти моя, а чуєш моя. Анастасія Вільхова, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».